Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю всіх з Великодніми святами, вітаю на нашому традиційному ефірі. Відсвяткували наші свята. До речі, хочу подякувати за дотримання карантинних вимог. Це дуже важливо, щоб ми не перейшли в червону зону. Тому хочеться подякувати франківцям, священнослужителям, які максимально дотримувалися карантинних вимог і намагалися, щоб ці свята відбулися без якихось таких ексцесів і без того, щоб ми збільшили захворюваність. А можу про це казати, тому що маю статистику, і станом на сьогодні в наших міських закладах 236 осіб перебуває, із них 187 міських жителів. В центральній міській клінічній лікарні ми маємо 124 пацієнта, в міській клінічній лікарні номер 1 – 75 пацієнтів. В реанімаціях центральної міської клінічної лікарні 9 пацієнтів, на кисні 42 і 4 пацієнта в реанімації міської клінічної лікарні номер 1 і на кисні 37 пацієнтів. Взагалі рекордно маємо низький показник кількості захворюваності на свята. Це за всі вихідні, а це 4 дня було 66 випадків всього-навсього. Люди, яких було підтверджено ковід. За вчорашній день, якщо так цікаво, тільки один випадок був у міській територіальній громаді. Поки що все гаразд, все нормально, але мусимо дотримуватися, щоб ми лишались в жовтій зоні, ще краще, щоб перейшли у зелену зону. За свята якихось таких ексцесів не відбулося. Постійно ви знаєте, що працює наша оперативна група 1580 і можна потелефонувати, то якихось таких непередбачуваних якихось речей не відбулося, і слава Богу, тобто за Великодні свята. Вітаю наш Катедральний собор Української греко-католицької церкви, які мали храмовий праздник. Вітаю також і мав можливість бути на службі Божій в храмі Юди і Тадея на Каскаді, а також в Добровлянах на освяченні їхнього будинку, де перебуває священник, де відбувається сповідь. Тому за ці свята мав можливість бути в трьох храмах нашого міста і бути на службі Божій і, відповідно, особисто дивитися, як дотримуються карантинних вимог. І також приємно, що цього року відновилася традиція гаївок. Майже в кожному, біля кожного храму міста, біля кожного села відбувалися гаївки в певній обмеженій кількості, але хочу подякувати і департаменту культури, і громадам, сіл, і храмів. Насправді цього року досить так успішно. І якщо Коляда у нас досить гарно розвивається, досить багато фестивалів, то мені приємно, що цього року дуже гарно відбувалися гаївки. Я думаю, що цю традицію будемо продовжувати і навпаки розширювати. Це є важливо. Крім того, відбулися вчора фестиваль «Катедральні дзвони» в катедрі в обмеженій кількості. Ви могли побачити його на обласному телебаченні Галичина. І приємно, що ми продовжили цю традицію. Ви знаєте, у нас є Різдвяний, Коляда на Мазях, і тепер уже третій рік відбуваються катедральні дзвони. На жаль, минулого року ми не змогли їх провести, цього року вже в обмеженій кількості в прямій трансляції відбулися катедральні дзвони. Сьогодні приємні події – це два клуби за місцем проживання відкриті, це в Микитинцях і в Овчинцях. В Микитинцях це дитячий такий центр, де будуть різні танці і гуртки, було відкрито. В одному з приміщень колишньої вже тепер Микитинецької сільської ради, і в Овчинцях повністю відреставрований клуб, де будуть займатися спортом, зокрема секція боксу. Ну і в селі Підлужжя дякуємо меценатам, дякуємо всім, хто долучився. В селі Підлужжя відкритий новий дитячий майданчик силами місцевих меценатів за допомогою міста. І вітаю теж цією подією, тобто ще мікрорайон, це якраз на перетині Угорників, Микитинців відкрився дитячий майданчик, і це гарна така подія. Завтра ми будемо мати ряд подій. Це відкриття дворів. Вдалося вже цього року відремонтувати ряд дворів. Коновальця 128-130, великий двір. Коновальця 147, Івасюка 24, Хмельницького 78-82, а також Вовчинецька 185-187. Маємо 5 дворів, які
Буквально минулого тижня були завершені, тому маємо майже в кожному мікрорайоні нашого міста якісь двірики відремонтовані, вже повністю, так, а дуже багато зараз відновлено робіти, розпочато, тобто для того, щоб завершити роботи. Ну і іде підготовка, хоч ми будемо святкувати День міста в онлайн-режимі в основному, так, але де підготовка до Дня міста, яку ми будемо святкувати 7 числа, тому користуючись нагодою, також вітаю і закликаю 7 числа, але завтра розкажу більш детальніше про самі події, що буде 7 травня. Всіх вітаю з Днем міста, а також приєднуйтесь до мого флешмобу щодо свята матері, адже в неділю ми будемо святкувати свято матері. І дуже важливо, щоб наші матері відчули турботу, відчули допомогу, в тому числі з боку міста і кожного з нас. Тому ще раз вітаю з Великодніми святами і з наступаючим Днем міста і Днем матері. На все добре.